Ходили ми вдвох, потім я одна на всі радіостанції. І всі кажуть, ви не формат. Ви не формат. І а де ми звучимо? Ми ніде не звучимо. Половина саду квітне, половина в'яне. Я просто хотіла, знаєте, я хотіла подякувати. Я всім-всім хочу подякувати. Ви знаєте, от тут одна жіночка, ну, просто такі пишуть, що Віталій Васильович був лікарем сердець і душі. Це неможливо просто читати. І ваш фестиваль – це як храм любові. Уявляєте? Він був променем сонцем, він був самим сонцем. Так пишуть люди за Віталія. У нього велика любов. І мені так хочеться, мені не дарма приснився на наступний день сон. Він начебто піднімається з якоїсь постелі, я не зрозуміла, і каже, Свєта, що ти за цирк, що ти тут устроїла це? І я так зраділа, думаю, Боже, то мені наснилося, що він помер, а він насправді живий. Як я зраділа. І я думала, я потім сіла, думаю, Боже, все ж навпаки, його немає. А це я так хотіла, щоб він піднявся і подивився, як армія людей його любить. А він трошки так зневірився, поки хворів. Каже, щось вони згадують мене. Мелодія для двох сердець, для двох сердець. І то все якось. А він так любив людей. І він так хотів, щоб віддача така ж була. А вона є віддача. Саме зараз оця віддача є. Люди пишуть і пишуть мені. Я вже трубку не піднімаю, бо я вже не можу. Мені важко дуже слухати. А то значить, в принципі, оцей коментар Ольги Сумської, який вона казала, що ну трошки так, можливо, останні роки недооцінювали, теж має право бути. Звичайно, все було. Ну, наприклад, ходили ми вдвох, потім я одна на всі радіостанції. І всі кажуть, ви не формат. Ви не формат. І а де ми звучимо? Ми ніде не звучимо. А яблука падали, падали яблука. Ми не формат. А потім ми кинули. Не формат, значить не формат. До побачення. Яблука падали в наші сліди. Але глядачі вас любили і приходили на ваші концерти все одно, постійно. Але ж, так. Але десь воно все рівно, десь хтось слухав, десь якесь радіо таке пробивало і показувало, слухали Віталія пісні. І, звичайно, десь же вони все це чули. Ну, більшість завдяки мелодії, звичайно, більшість. Але ж чому ми не формат? Розумієте? Оце питання зараз до всіх телеканалів і радіостанцій, аби цінували наше, українське, звичайно. І навіть те, що... Ти розумієте, чому я або Віталік, ми повинні ходити і розказувати ось ж мою пісню, візьміть її в ротацію, будь ласка. Ви мені позвоніть і скажіть, Слава Григорівна, Віталій Васильович, ми хочемо, от, будь ласка, давайте прослухаємо декілька пісень, можемо дати в ротацію ваші. Хай люди слухають і насолоджуються. Ні ж, такого немає, на жаль. Сподіваємося, що нас почують і будемо виправляти, або я буду чекати вас в етері. Ну, глядачі дуже тепло відгукуються і дуже багато гарних, ніжних, теплих коментарів, і вони з любов'ю сприймають ваші пісні. Дякую. Серед яблунь стану квітне. Ми не женемось за грошима, за довгим... Так. Довгим грошима, знаєте, не треба. І чекаємо мелодія двох сердець 11 червня в пам'ять про Віталія Білоножка. Знову засяє мир над Україною. Декілька порад, можливо, для молодших людей з приводу сімейного життя. Все-таки ви прожили у шлюбі, разом були 47 років з паном Віталієм. Те, чим ви хочете поділитися, якусь пораду? Ви знаєте, ми прожили багато. Я так чекала до золотого весілля чомусь. Боже, мені так хотілося. Я пам'ятаю, мої батьки було золоте весілля. Ми приїхали до них, привезли золоті кілечка. Ну, так треба, золоте весілля, золоті кілечка, кільця даруються. І я не дочекалась. І немає мого Віталіка. Да. Але жили, в нас було щастя, в нас була любов, у нас все було клас. Знаєте, ну коли так сталося, то
Ну що ж, я пересилю себе, не буду падати духом. Надіюсь, бо, знаєте, я що хотіла б сказати, що якби не мої діти, онуки, оце моя сім'я, біжі, що ми з вами говоримо, вони всі чекають на вулиці, бо я їх всіх вигнала, кажу, мені заважати, там вже холодно. Так, так. І вони, якби не вони, я взагалі, а потім всі ж друзі ще дзвонять. Тобто я не знаю, як би я взагалі, я не знаю, як би мені було важко. І то я хочу порадити всім молодим парам і не дуже. Народжуйте діток. Ви навіть не уявляєте, як би не було вам важко. Де є одна тарілочка супу, там буде й друга. Ніколи не кажіть, що досить, або там не ходіть в лікарню за тим, що не треба. Народжуйте. Чим більше у вас буде сім'я, яка от зараз мене несе на руках просто. Вони зараз мені, я бачу, вогнище вже горить на вулиці. Вони зараз хочуть мамі зробити хоч трошки її облегшити станції. Я просто рада, що я вас, з вами спілкуюсь. Мене це так, мене заставляє це жити і дивитися, що, Боже, продовжується життя. Важко мені буде, але я не покину справу Віталіка. Я не покину, я покажу ще, хто навіть і не знав всім, який він був мене класний, який це був чоловік, як він міг любити, як він міг жити, як міг творити, як міг своє серце віддавати всім людям, всім, всім. І знаєте, і ще треба дочекатися всім нам, всім українцям, боротися з російським ворогом. І як можемо інформаційно, донатами підтримувати армію, ви підтримуєте обов'язково Збройні Сили України, я бачив, ви виступаєте, і це для нас дуже обов'язково, важливо, так. Тому що треба моральний дух підтримувати. Сказала народна артистка Ада Роговцев, таку фразу вона сказала. До перемоги я не помру, не дочекаєтеся, буду жити. Молодець, Ада Миколаївна, молодець. І ми переможемо однозначно. Ви подивіться, який у нас дух, яка в нас всередині. Та хіба ж нас, українців, можна перемогти? Не буде цього. Буде перемога, будемо святкувати, обов'язково. Я Слава бажаю Україні. Всім духу, сили, ніжності, любові. Любіть свою родину, любіть всіх і бережіть, хто з вами поруч. Це так важливо, це так важливо. Я всіх обіймаю.